1 грудня. Київ біля парку Шевченка за півгодини до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут? Як тебе звати? Звідки ти? Можна, ребята, скажіть? А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за нею боротися. На чому обличчя мені? Я не хочу на йовку. Чому обличчя свої закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своєї структури, які є. Що? Вчора вони провели кров невинних людей, вони вбили дівчину. Дасть Бог сьогодні проблему їхню кров. Яку кров? Ви провокатор? Ні. Ви хочете кров? Чию кров провели? Влади. Навіщо? Щоб скинути. Навіщо ви хочете чиїсь кров провели? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю. Дівчинка. Для нас. От бабуся Києва, привіт Севастополю. Ми хотим Європу, ребята, щоб вам жилось хорошо. От це ми хотіли. Це музикант Михайло з Івано-Франківська. Що ви будете робити? Ми будемо підбадьорювати народ, щоб ніхто не здавався, що вперед. А покажіть, як це. Організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут, тому і я. Ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. І покажемо, що ми браття козацького. Это уже не митинг, это уже революция. Сотня міліціянтів охороняють пам'ятник Леніна. А в той час, коли демонстрація рухається від парку Шевченка до Хрещатика. Ваші командири вам не дадуть ні квартири, ні денег. Простатит заработаете, у такого доктора, как я, будете лечиться за деньги, потому что меня поставили в такие условия, и не вылечите, а потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите. Я це зробила, я всім говорю, і я готова за це сісти в в'язницю. Хто це спровокатор? Я готова, бо я знаю, що потрібно країні. Ми самі розберемося, ви провокатор, ми київляні, ми знаємо, що робити. До них дійде очі. Зафіксируйте, ви їх не зафіксували. Якщо їй би побуло такі, як ви. Ну, конечно, нет. Это чистой воды провокация. Это мое личное мнение как гражданина. Это Европа! Украина, это Европа! Так встаньте, вы меня заважаете, это Европа! Тихо, тихо, чего? Он же журналист. Вы заважаете вести колонию. Я спросил журналиста. А вы, как мы народы... Мы не зупиняемся! И где мы не зупиняемся? Дуже много людей! У них не заходя, зринут наши горе женщины, як роза на солнце. Спеціально для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю іншого боку Майдану Незалежності, щоб показати вам, як найбільше, скільки людей зібралося на Майдані Незалежності. Тож давайте подивимось. Банкова, і тут відбуваються незрозумілі речі, є транспортний засіб.
є люди, які прикривають своє обличчя, і багато роблять якісь гнівні вироби. Спершу вам каску! Людям кидайте каску! Тихо, тихо, тихо! Залишіть, залишіть! Ти звідки, яку організацію представляєш? Без коментарів. Вони вийшли, формата, зайві. І ми проти. А чи це трактори? Це хто? Робочих, які були на майданчиках. Купили Майдан і вигнали звідти мирних протестуючих. Взагалі то це той трактор, який перегнала влада, щоб сюди не пустити людей. Навіщо це потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першими. І що ми тепер? Їх про це не просили. Ви хочете розпочати війну, так? От. Ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через інших кров інших людей поставити людей на місце? Я так? Теж тут. Хлопці, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення, відомі. Нас розганяли, нас били. І це вже акція не керована. Це вже народний гнів. Це остання.